Мінімальна зарплата та жахливі умови роботи – така буденність більшості соцпрацівників України. Ще гірша ситуація у людей, яких вони обслуговують. У цьому переконався нардеп Юрій Павленко. Він побував в одному з геріатричних закладів допомоги. Подробиці далі. Наталія з мамою приїхали у Бердичівщину, Житомирщині, із окупованого Донбасу 5 років тому. У неї інвалідність 1-ї групи, у мами пенсіонерки також чимало проблем зі здоров'ям. Тож жінки потрапили до місцевого геріатричного пансіонату. Та обладнання закладу не з кращих. Ані необхідних ліків, ані апарату штучного дихання, потрібного Наталі, тут немає. Гроші, які жінки мали потримувати, як внутрішньопереміщені особи, рішення місцевої влади, повністю йдуть до бюджету закладу. Ну, нам би хоч 30% би оставили, от цих переселенчих. Мені потрібен масаж, лікарства, моя мама теж. Так як ви бачите, яке тут забезпечення, ні лікарств, нічого. Я не можу розпоряджатися своїми хоч куском цих грошей. Пансіонат розрахований на 250 пацієнтів, та зараз їх тут 178. Це ті, хто за станом здоров'я або віком не можуть доглядати за собою самостійно. Постояльців тут годують та надають в разі необхідності медичну допомогу. Але штат, жаліється керівництво, важко укомплектувати. Персонал не лише отримує мінімальну зарплатню, а й не має змоги дістатися із місця роботи додому громадським транспортом. У нас тут працює 117 працівників. Ну, на різних професій, все остальне. Значить, і мінімальні оклади. Тобто 470 мінімалка. Значить, чистими люди отримують мізер 3300. Виходить велика текучість кадрів. Пацієнти та співробітники пансіонату сподіваються, хоча б місцева влада почує їхні проблеми. Сьогодні до закладу завітала місцевий депутат. Людина не може закупити собі ліки, наприклад, тому що сьогодні держава довела до такого, що дуже мало коштів виділяється на забезпечення однієї людини, і сьогодні навіть самі елементарні таблетки, їх просто немає. Но саме головне – це соціальне захищення людей, які тут сьогодні проживають, і люди повинні мати свою турботу на те, що Конституція гарантує цим людям їхні права та соціальну захищеність. Із соціальною політикою в державі не згодні і в опозиційній платформі «За життя». До пансіонату також завітав нардеп від поліцили Юрій Павленко, аби поспілкуватися із пацієнтами та запитати, що саме вони хотіли б змінити у роботі закладу. Ми йдемо для того, щоб знизити тарифи вдвічі, знизити ціну на газ до 3800. Ми йдемо для того, щоб підняти мінімальну заробітну плату, мінімальну пенсію, мінімальний прожитковий рівень, який має бути не менше 7000 гривень. Ми йдемо, щоб скасувати цю нечесну, несправедливу так звану пенсійну реформу. Кожен повинен отримувати достойну пенсію, ту, яку заробив за свій вік. Ми йдемо, щоб вигнати з уряду таких псевдоміністрів, як Реву, які зруйнували, знищили соціальну політику в державі. Крім того, в опозиційній платформі «За життя» пропонують повернути пільги чорнобильцям, ветеранам Другої світової війни та збільшити допомогу на народження дітей. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер».